Сьогодні ми почнемо гру Farm Simulator з абсолютного нуля і на хардкорі. Друзі, попрошу вас підписатися на мій канал, адже це для мене буде дуже велика мотивація, щоб робити нові цікаві відео для вас. У мене грошей майже немає, як ви можете бачити. Пущі 0, ну там 246 євро, але це взагалі не гроші. З техніки в нас абсолютне просто дно, самі такі простенькі трактора, прицеп, ведро, муравей. Тут стройка навіть не почата. Зараз це все ми будемо робити, будемо строїти, от якусь кришу побудувати. У мене є всього два трактори, КТН, і це все. І абсолютний нуль грошей. І ось ця ділянка території. Ну що ж, перш за все нам треба буде зібрати картоплю. Да, КТНом я не знаю, як я це зроблю. Це буде нереально важко, площа дуже велика. Хоча б трошечки попробуємо КТНом, а далі можливо, не знаю, назбираю трохи, продам. І в оренду зможу взяти щось краще. І так як я граю на хардкорі, швидкого переміщення не буде, кредитів брати теж не можна. Грати тупо і виживати на тому, що в нас зараз є. А є в нас, в принципі, нічого. Так, що почнемо? Так, перш за все, будівництво. Строїмо. Так, одне приміщення построєне. Ні, це не ремонтська, це десь просто... Так, а це в нас що? А, це в нас камера схову. Розберемось. Довго.
так мучитись я не збираюсь, так що я думаю купити ще одне відро. Навіть не ще одне, а два навіть. І що ж, поїдемо, подивимось на ціни, а потім, можливо, і продамо цю картоплю. А якщо ні, висипнемо в нашому сховищі. Пройшло ще трохи часу, і все-таки я вирішив наших 10 кубів картоплі продати.
Оскільки час йшов, грошей в мене стало ще менше. 68 євро. Треба продати. Я бачу, що все-таки це нормальна ціна, 370 євро. Будемо їхати. Так, зараз гляну на карті, де це. Ой-ой-ой-ой. Це дуже далеко. I know times are tough, but I...